вечір, шановна громада, добрий вечір, шановні гості, шановні експерти. Як завжди, по четвергах о 19.30 ми починаємо програму «Контраргумент» на Миколаївському обласному телебаченні на телеканалі «Миколаїв». І, як завжди, ми обговорюємо найактуальніші, найважливіші теми. Сьогодні ми говоримо про децентралізацію в контексті місцевих виборів. Адже, напевно, ви всі побачили, помітили, що практично на кожному розі, на кожному білборді є безліч різноманітних партійних кольорів, є безліч різноманітних закликів, проте здебільшого вони не мають жодного відношення до місцевих виборів. Усі ці паркетні генерали, усі ці обіцянки контрактної армії, принести мир на нашу землю тощо. Все це не має жодного стосунку до компетенції місцевих рад, власне, до компетенції тих органів, куди зараз обираються депутати. Втім, гасла гучні, красиві, напевно, відповідають певним якимось бажанням людей. І тому, на мій погляд, ті, хто їх вигадує, навіть не дають собі ради для того, щоб просто, ну, принаймні, красиво збрехати. Раніше щось обіцяли, раніше якось там робили вигляд, що є якісь програми, зараз партійні програми, кандидатські. Зараз немає практично нічого, крім, я ж кажу, гучних обіцянок. І серед цих обіцянок вирізняється досить яскраво позиція БПП, партії Петра Порошенка. Вони будують свою кампанію на гаслах децентралізації. Втім, крім цих гасел, практично невідомо нічого. Протягом певного часу ми намагалися робити програму децентралізації «Голос громади» на Миколаївському телебаченні, втім виявилося, що практично немає у владі або у політичних силах людей, які готові про це говорити. Говорити компетентно, з цифрами, доводячи позицію. Тобто є критики, є гарячі пропагандисти. Але і те, і інше здебільшого будується на якихось емоціях, чи щирих, чи старанно викривлених. Ми розуміємо, що ця каденція депутатів місцевих рад буде безпосередньо пов'язана з децентралізацією. Взагалі, це добрий привід поговорити про те, а чим займатимуться депутати у місцевих радах. Тому саме так ми сьогодні і формулюємо тему нашої програми. Децентралізація у контексті місцевих виборів. І перш ніж представити наших гостей, я пропоную вам подивитися сюжет, з якого стане зрозуміло, про що зараз йтиметься мова. Будь ласка. Децентралізація – процес передачі владних повноважень на місця, а також фінансового ресурсу на їх реалізацію. Планується, що більшість податків залишатимуться у громад, це стимулюватиме їх до розвитку. Об'єднані громади повинні бути самодостатніми і спроможними, такими, в яких місцеві джерела наповнення бюджету, інфраструктурні та кадрові ресурси є достатніми для вирішення питань місцевого значення. Тобто основний тягар соціальних та економічних зобов'язань, згідно планів Кабміну, має лягти на громади, тоді як районні та обласні адміністрації залишають собі право лише контролювати і направляти діяльність цих громад. На базовому рівні громад передбачається вирішення практично всіх питань, пов'язаних із розвитком комунальної економіки, транспортної, медичної та соціальної інфраструктури, освіти, культури і, звичайно, житлово-комунального господарства. Але є нюанси. Економіка поки що залишається бюджетоцентристською, вертикально інтегрованою. Далі правоохоронна галузь. Міліція – це не комунальники. Вони не зможуть коректно і ефективно працювати, якщо в рамках реформи не будуть запроваджені інститути представництва, умовно кажучи, місцевого шерифа і місцевого судочинства. Ці структури теж потребуватимуть реформування у рамках адміністративно-територіальних перетворень. На другому районному рівні пропонується надавати відповідним адміністраціям право фінансування спільної власності декількох громад, медичної допомоги, шляхів тощо. Питання, яка тоді різниця між місцевим і районним рівнями державного комунального управління? Третій, регіональний, передбачає, що облдержадміністрації в нинішньому вигляді будуть ліквідовані, а їх місце займуть виконкоми відповідних рад з паралельно діючими державними представництвами. Такі перетворення повинні спиратися на живі гроші, з чим у нас традиційні проблеми.
На місцях можуть бути кошти, але ними не зможуть розпорядитися. А для узгодження питань доведеться проходити кола бюрократичного пекла. Інше – банальна нестача фінансів. Останнє зазвичай формулюється так. Коштами місцевих бюджетів закривають дірки недофінансування з бюджету так званих делегованих повноважень. Чи вирішують бюджетні нововведення всі ці проблеми? Якщо зміна принципів бюджетних відносин справді повинна хоча б частково вирішити першу частину проблеми, то з другою складніше. Структура надходжень до місцевих бюджетів вже змінилася, але чи стануть такі зміни ефективними? Чекаємо розвитку подій. Радий вітати в нашій студії наших гостей. Народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Вадим Івченко. Доброго вечора. Доброго вечора. А також у нас в гостях... Вадим Івченко, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин. Входив до робочої групи з аграрних ринків при Міністерстві аграрної політики і Урядового комітету з питань регіонального розвитку. У полі зору питання децентралізації і проблеми фермерів. Наший гість – народний депутат обласної ради, член депутатської комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та соціального розвитку села, представник партії «Нова держава» Тетяна Демченко. Доброго вечора. Доброго вечора. Тетяна Демченко, депутат Миколаївської обласної ради, член комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та соціального розвитку села. Очолювала депутатський корпус обласної ради, добре знає село і його проблеми, має бачення їх вирішення, чим і ділиться у ході сесії обласної ради. Нашими експертами сьогодні є Леонід Клименко, ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили, представник політичної сили «Блок Петра Порошенка». Добрий вечір. Олександр Сенкевич, голова громадської організації «Голос громади», представник політичної сили «Самопоміч». Добрий вечір. Артем Ващіленко, директор регіонального центру підтримки бізнесу, представник «Нової держави». Добрий вечір. Михайло Бесєдін, голова громадської спілки «Асоціація будівельної галузі Миколаївщини», «Блок Петра Порошенко». Андрій Гроза, депутат Березанської районної ради, «Опозиційний блок». Станіслав Подіячев, заступник голови правління благодійної організації «Миколаївський фонд Добро», партія «Республіка». Доброго вечора. Олексій Кочубей, директор юридичної фірми «Advice Consult». Руслан Жовтоножко, депутат обласної ради, а також астролог Веніамін Нікора. Радий вітати наших гостей-журналістів. Ігор Пох, журналіст, публіцист, а також Кирило Рижанов, журналіст, власний кореспондент газети «Голос України». Запрошую всіх до плідного діалогу. Отже, як бачите, ми зазвичай не дуже педалюємо, так би мовити, партійність наших гостей, особливо експертів. Втім, сьогодні ми навмисно зробили на цьому наголос, адже це останній наш контраргумент перед виборами. І ми вважаємо, що дуже важливо, щоб усі, хто бачить нас зараз, мали розуміння, як саме представники різних політичних сил ставляться до тих чи інших питань, які вони зобов'язуються вирішувати у місцевих радах. Перш ніж задати перше питання, я хочу, щоб ви разом з нами подивилися невеличке опитування, яке ми зробили на вулиці. Ми питали людей, що, на їх погляд, може змінитися після того, як будуть обрані нові депутати, чи вірять вони їм, чи взагалі потрібні вибори. Отже, дивіться, що думають люди. Почаще б вибори були. А чому? Кожен рік. А от, бачите, дороги строються. Між цими самими теж все строїться. Так що, желательно, щоб вибори кожен рік були. Будуть все налажуватися, налажуватися. А як ви оцінюєте ті лозунги, які рекламні звучать з рекламної продукції кандидатів? Ви вірите їм? Взагалі-то ні.
депутаты. Я не верю нашим депутатам, которые придут на смену этой власти, если они вообще придут. Скорее всего, какая власть была, такая она и останется. Нет, вы знаете, по той простой причине, что вот эти все партии-однодневки, которые появились как черт из табакерки, о которых ничего не знаешь и не видишь, и деловых нет никаких, как им можно верить? Это ж местные выборы. Это же они будут заботиться о своем селе, о своем городе, о своем поселке. Поэтому здесь должны быть люди, те, которые болеют за себя, за свой поселок, за своих людей, которыми они гордятся и с которыми они работают. Ну и с другой стороны, здесь должны быть люди, которым они доверяют, это раз. И во-вторых, их контролировать надо. А как же? Верю. А чего вы ожидаете от депутатов, которые сейчас придут на смену нынешним? Каких-то позитивных изменений вы ждете? Конечно. Все будет хорошо. Надо верить в хорошее, и будет хорошо. Я верю в Бога и молюсь Богу, чтобы Бог благословил ту власть, которая придет. И хочется верить. А вот вы, как Николай, чего вы ожидаете от депутатов? Каких-то позитивных изменений вы ждете? Конечно, ждем. Как каждый, наверное, из нас ждет позитивных изменений. В лучшую сторону, поэтому если не надеяться, я вообще не знаю, на что тогда, как можно жить. Можно задать вам вопрос? Здравствуйте. Если только не что касается выборов. Мы про выборы. Нет, спасибо. Отже, за традицією, по хвилині для того, щоб розпочати нашу сьогоднішню дискусію, нашим гостям, щоб вони визначили свої позиції, те, що є, на вашу думку, найважливішим у цій сьогоднішній нашій зустрічі, і з чого ви взагалі вважаєте необхідно почати. Будь ласка, почнемо, Вадим Євгенович. Знаєте, дуже важливо сьогодні зрозуміти, що з собою несе справжня децентралізація. Оскільки ми говоримо про одне, закони подаємо інше, деякі закони взагалі не подаємо або підтримуємо, і тоді незрозуміло, що ми даємо фінанси, а не даємо ресурси. Я маю на увазі ресурси щодо розпорядження надр, ресурси щодо розпорядження землі. З однієї сторони ми говоримо, що місцеві ради приймають рішення і нагляд буде за максимально у судовому порядку. Сьогодні ми бачимо проєкт закону про префекти, де він моментально зупиняє рішення органів місцевого самоврядування. Є дуже багато речей і є дуже багато дискусій. А для мене головне, щоб не було шулерства. На сьогоднішній день справжньої децентралізації влада, а на сьогоднішній день люди обрали 221 голос, надали двом вищим посадовим особам в державі. 221 депутат у них є. Я не впевнений, що вони зможуть забезпечити справжню децентралізацію, я не впевнений, що вони її бажають. Тому що рік пройшов, багато законів лежать під полкою. Дякую. Тетяна Васильівна, будь ласка. Дякую. Я двома руками за децентралізацію. Не було жодного президента в нашій державі, який би не обіцяв децентралізацію. Весь цивільний світ живе по законам децентралізації. Однозначно, і кошти, і повноваження повинні бути на рівні місцевих рад. Я за децентралізацію. Але що ми маємо? Ми маємо поки що імітацію децентралізації. Тому наша політична сила, нова держава, однозначно, коли буде обрана в місцеві органи влади, буде робити все для того, щоб децентралізація мала реальність в органах місцевого самоврядування. Ми за те, щоб місцеві органи влади розпоряджалися і фінансовими ресурсами, і природніми ресурсами, і мали змогу приймати рішення, як жити. А жити ми всі хочемо тільки краще, ні в коєму разі не гірше. Дякую. Оскільки, окрім журналістів, юристів і навіть астролога, у нас сьогодні і експерти також представляють різні політичні сили, то я пропоную вам буквально по півхвилини, беручи до уваги, що у вас все ж таки більше, ніж наших гостей, також означити позиції ваші з точки зору на вашу зараз, на вашу партійність. Будь ласка, Леонід Павлович. Я думаю, що децентралізація, вона взагалі назріла, і назріла давно, і від її рівня залежить темпи розвитку нашої і місцевої промисловості, економіки і так далі. Але разом з децентралізацією необхідно дуже чітко залучити і методи контролю тих коштів, які будуть надходити, щоб не виявилося так, що кошти дали і тут же вони зникли ще краще, ніж при централізованому
методі. Дякую. Будь ласка, Олександр. Добрий вечір. Ну, я считаю, что децентрализация в том формате, которого она предлагается нам, а именно в законе про децентрализацию, который вносит изменения в Конституцию, она не имеет права на жизнь, потому что о децентрализации там не написано ничего. На самом деле там написано о централизации через префекта, который создается, о усилении власти президента в регионах, но о вопросах финансов там написано совсем чуть-чуть и очень размыто. О том, чем мы будем обладать, что мы будем делать. Я сегодня немножко подготовился, поэтому надеюсь, у меня будет возможность рассказать об этом телезрителям. Спасибо. Поскольку у нас, в общем-то, к сожалению, нету представителя партии «Відродження», Олег Мудра, которого мы предлагали, сейчас находится в Краматорске с очередным волонтерским грузом, а здесь у нас есть представитель, как бы, вот по нескольку представителей от одной партии, то, пожалуйста, добавляйте то, что считаете нужным, ну, не превращайте это в длительные политические декларации. Пожалуйста, Михаил. Ну, я бы сказал, что децентрализация уже началась, и вот я как представитель строительной отрасли хочу сказать, что мы не используем даже те возможности, которые уже сейчас есть. На примере децентрализации в области государственного строительного контроля, который закон начал работать с 1 сентября, в городе Николаеве не создался, скажем так, местный ГАСК, и поэтому мы можем разговаривать о том, что мы хотим, но то, что уже есть, мы не используем. Спасибо. Андрей Гроза, оппозиционный блок. О децентрализации, что я могу сказать? Во-первых, для децентрализации необходимо, чтобы все налоги оставались непосредственно на местах. То есть предприятия, которые осуществляют свою коммерческую деятельность, они на сегодняшний момент платят налоги по тем местам, где они зарегистрированы, но не по тем местам, где они непосредственно осуществляют. То есть это юрисдикция Верховной Рады. Необходимо принять закон о том, чтобы бизнес осуществлял свою деятельность по месту своей финансовой непосредственной деятельности. Это раз. Это доход в местные бюджеты. Вот. И это компетенция решения только Верховной Рады. В свое время этот закон работал, который на сегодняшний момент отменен. Второе. Вы видели наши украинские села? Вот. Я сталкиваюсь с ними ежедневно. Там куча проблем, которые на сегодняшний момент абсолютно никто не вникает и никто не протягивает туда руку помощи. Вот. Вникнуть, разобраться, то есть есть действительно большие водоснабжения, распаевка земель и то, что необходимо жителям для их жизнедеятельности. А потом мы уже будем разговаривать о децентрализации, когда доходы будут действительно доходить до этих громад. Спасибо. Пожалуйста, Стас Подьячев. К сожалению, наши органы власти, это проблема не только Николаевской области, проблема в целом украинская, работают по принципу камбалы. Ну, знаете, такая рыбка, которая лежит на земле, а глазки постоянно наверх смотрят. Вот у нас задача нашей партии, партии Республика, эту камбалу перевернуть, заставить, чтобы она смотрела не на Киев, не на олигархов, которым подчиняются большинство партий, а чтобы она смотрела на тот народ, который находится на территории, живет на этой территории, который их выбрал. И в этом есть суть децентрализации. Поменять клиента. Клиент должен быть клиентом любого органа власти, должен быть человек, который за эту власть голосует, который чиновника нанимает. Поэтому мы сейчас говорим о том, чтобы мы переворачиваем эту камбалу, и мы говорим не органы государственной власти, а органы публичной администрации. Наши старые политики с их старыми подходами, к сожалению, такую реформу провести не могут. Спасибо большое. Руслан Жовтоножко, он помимо того, что депутат областного совета, еще и кандидат депутата от партии «Батьковщина», так что тоже есть что сказать с партийной точки зрения. Ну, можно сказать, что мы это проголосовали, все очень хорошо, но разъяснительную работу по населенным пунктам никто не провел. И на сегодняшний день у нас возникла такая проблема, что по некоторым выборчим дельницам, поселам, нету кандидатов как в сельские головы, нету как и на депутатов сельских рад. Но никто этим не занимался. Там мы, как областные депутаты, проголосовали. Мы это помним, да? Было обсуждение по комитетах. Но дальше, вот, кто бы провел эту работу, разъяснительную по людям, этого нет. И сейчас возникает проблема, что вот как бы, ну, езжу я, даже у меня же в новый район, я от него избирался, там был много лет руководителем партийной организации.
Многие не знают, многие не хотят, потому что многие боятся. Еще сейчас возникает проблема, что люди не хотят объединяться. Мы же знаем, что есть такой пункт, что все должны громады между собой быть согласны. Каждая громада должна проголосовать, что не хотят объединяться. На сегодняшний день этого нет. И здесь надо действовать так. Или мы действуем быстро, или мы сначала разъясняем, а потом только начинаем вводить это в жизнь. Спасибо большое. Я на сессии, вы не поддержали. Ну, на самом деле, Руслан не поддержал, мы с ним сидели рядом, именно потому, что он так и не понимал, что вообще происходит. А голосовать по мановению дирижерской палочки не хотел. Вообще, когда мы поняли, что, в общем-то, неизбежна действительно децентрализация, что это не так, как очень часто у нас бывают лозунги какие-то бросаются, а потом и на этом все заканчивается. Ну, помните, бикамеральный парламент, например, тоже даже референдум был, ну, двухпарламентный, когда даже проголосовали за него. Ну, как-то вот тогда это было выгодно попугать какие-то политические группы тем, что смотрите, вот мы тут устроим. Потом... И поэтому была определенная мысль о том, что, возможно, децентрализация – это тоже такая, знаете, погремушка. Нет, стало понятно, что действительно нечто происходит. И мы решили максимально разъяснить людям, все-таки у нас самое большое покрытие в области, разъяснить людям, а что же происходит. Тем более, что это было востребовано. Вот вы, Татьяна Васильевна, нас возили, нашу группу, нас на сходку села. Еще были, вот Андрей Гроза приглашал. То есть мы видели на самом деле настроение людей, приглашали их в студию. Мы решили делать программу «Децентрализация. Голос громады». Решили, что это будет очень здорово, будут комментировать юристы, будут комментировать специалисты. Оказалось, что в Николаевской администрации таким явочным порядком очень быстро был создан орган с красивым названием «Офис реформ». Этот «Офис реформ» создан был на грантовые деньги. Через 3 месяца закончился грант, закончился «Офис реформ». Оказалось, что даже в администрации некому это комментировать. Ну, мы стали дергать как бы вот тех, кто, ну, помним, что он же вроде бы что-то делал. Нам сказали, знаете, тут пришло такое негласное указание, до выборов вот эту тему вот не трогать, это, знаете, это вредно. Оказалось, что сначала, предложив такую явно непопулярную меру, а непопулярную меру почему? Потому что сон разума рождает чудовищ, люди не понимают, что с ними происходит, и поэтому придумывают себе любые страшилки, вкладывая вот в свои фантазии самые большие свои ужасы. В селах люди не понимают, что происходит, и таким образом оппозиция, любая, не только оппозиционный блок, любая оппозиция действующей власти, приходит в село и говорит, смотрите, вот видите, они с вами вас собираются просто вообще на ноль помножить. А вот мы единственная ваша защита. Если вы нас не выберете, то все, труба, все. Вроде бы должен кто-то объяснять некому. Есть красивые плакаты у БПП, децентрализация, новые дороги, децентрализация, счастье детей, децентрализация, мир во всем мире. Ну, с таким же успехом слово «децентрализация» можно заменить там, на новую религию, там, дианетика, баунти. Смысл будет приблизительно таким же. А никакого разъяснения на этот счет нету. А тем не менее, в то же время приезжали к нам поляки. Они делились своим опытом. У них, с одной стороны, это все происходило явочным порядком. То есть, если у нас говорят, это будет добровольное объединение, то там это все было четко. Сказали, сделали. Но у них это происходило в течение 9 лет, с 90 по 99, и результат не замедлил себя проявить. Давайте посмотрим сюжет о семинаре, который поляки проводили у нас, и у нас появится еще одна отправная точка для нашей беседы. Пожалуйста. Польща провела подібну реформу 25 років тому, і на відміну від українців, поляків ніхто не питав, чи бажають вони об'єднуватись в територіальні громади, гміни. Втім, жителі цієї країни добре розуміли, зміни потрібні. Ще більше переконались в правильності дій керівництва, коли реформа почала приносити перші позитивні результати. Процесу передувала серйозна робота по створенню нових законів, які врегулювали фінансові, адміністративні та територіальні аспекти. Миколаївщина – третя область, куди завітали поляки. Вони діляться своїм досвідом, аби наші громади не повторювали їх помилок. Пані Едита каже, ми сьогодні так само, як і поляки, свого часу не надто активні. А це одна з причин такого повільного процесу децентралізації в Україні. Проблемою є першою, це є недостатня інформація на місцевому рівні серед населення. Поділ, який у вас відбувається, йдеться про добровільний процес. У нас цього не було. У нас було це зроблено центрально, тобто на рівні державному і через закон.
Головне питання, яке хвилює сьогодні представників громад – як заробляти кошти. На це поляки відповідають. Перше джерело – податки. Якщо фінансова децентралізація у нас вже почалась, то податкової реформи ми тільки чекаємо. На початку 90-х ми мали з поляками рівні умови для проведення подібної реформи, але можливістю не скористалися. Тому сьогодні, незважаючи на певну схожість з сусідами, ми таки відрізняємось. У них, наприклад, гміна – це окрема юридична особа, яка повністю розпоряджається майном та землею на території, де проживає. Керівник гміни – самостійна одиниця, на яку вище керівництво не впливає, тож гроші заробляють так, як вважають за потрібне. У нас, принаймні, поки що інакше. Польща, кожен член територіальної, це як акціонерне спільство, я так примітивно скажу вам. Тобто кожен член гміни – це акціонер, він має долю свою від того імущества, от того экономического потенциала, который есть в гмине. У нас же он заинтересован, чтобы она процветала, а у нас немножечко по-другому. Процес децентралізації в Україні почався. Наскільки він буде успішним, залежить від кожного. Втім, аби ми мали самодостатні громади, треба ще багато законотворчих ініціатив. Я, честно говоря, не знаю, почему вот Украине так не везет с реформами. Потому что, почему, собственно, вот я об этом говорю. У меня было полное впечатление, что проект децентрализации, в принципе, как бы, вот, наверное, свернут на какое-то время. И, может быть, даже это такая страшилка. Вот выберут депутатов, а потом вот власть будет смотреть, какое соотношение. Если хорошее для власти, значит, будет, там, допустим, проводить децентрализацию. Или, наоборот, не будет. Если плохое, будет чем пугать. Смотрите, вот мы проведем децентрализацию. Потом вдруг обнаружил, есть такой сайт «Реформы in.ua». И там вроде бы очень подробно, очень так красиво, с цифрами излагается, как идут реформы в разных областях. Написано вот, этот выполнен вовремя, а этот там на 50%, а вот здесь вот мы задержимся. Вот я сейчас попрошу показать слайды. На них, из них явствует, что, если не ошибаюсь, на 76% выполнен план реформ. И понятно, что я, как человек совершенно не сведущий в происходящем, ну, в общем-то, не могу комментировать то, что там есть. Выглядит все это очень убедительно. Но зато у нас есть вот Вадим Евгеньевич Ивченко, который как раз непосредственно вот там вот в глубине этих самых наших законодательных органов работает, и он уж точно может сказать, что из написанного соответствует действительности, а что нет. Пожалуйста, Вадим Евгеньевич, слайды можно? Да, пожалуйста. Знаете, я уже сказав, що таке урядове шулерство. Я вам відверто скажу на прикладі децентралізації фінансів. Ми з вами говорили про те, що фінансами мають забезпечуватися громади. Що ми зробили? Точніше, Верховна Рада. І Батьківщина за це не проголосувала. Ми забрали останні базові податки з міст районного значення, всіх районних центрів, із сіл, селищ. І віддали голові адміністрації. Тепер районна рада вирішує, якому міському голові дати і на що. І вони вперш за все забезпечують ті, наприклад, будинки культури, чи там заклади, які стоять на балансі району. А в останню чергу вони доходять до закладів, які стоять на балансі органів місцевого самоврядування. З іншої сторони, ми говоримо, що податками ми маємо поділитись, а не залазити до карману, наприклад, до фермера. Було одна цифра, в 30 разів підняли, сьогодні 130 гривень вони платять з гектару. Підняли, тобто залізли в карман до фермера. Вирішили ще залізти в карман до людини. Ну хто, коли падає економіка, сьогодні вводить податок на нерухомість? Ну хто так робить? Тобто залазять в карман до людини і кажуть плати. А сьогодні Мінфіні кажуть, ну якщо в місцевому самоврядуванні мало коштів, ну давайте тепер будемо податок з нерухомості платити з першого метра квадратного. Ні з 60-го, ні з 120-го, а тепер з першого. До країни відноситься як до ломбарду. Ну, якщо нема коштів, давайте продамо стратегічні порти. А як ми з вами в світ вийдемо? Як ми і наші товари вийдуть на експортний ринок, на імпортний ринок, коли ці порти куплять або транснаціональні групи, або олігархи, або іноземці? У кого ми просити будемо з них? Це стратегічні речі, які неможливо продавати. Ну, ладно, не об'єкти, давайте землю будемо продавати. Знаєте, шулерство. Я до чого сказав? Ось закон я взяв. Про внесення змін до деяких законів щодо розширення повноважень органів місцевого самоврядування щодо земельних ресурсів. Я коли
йшов у предвиборний тур, я казав, перший закон, який зареєструють, це повернення землі у розпорядження і у власність територіальних громад. Зареєстрував. Що я зроблю? Що зроблено? Отримав по морді, а потім зі всіх каналів пішло, що я хочу віддати землю в регіоналам, сільським, селищним, міським радам. Отак от мене тролюли. Вони пишуть, на 50% готові. На 25% проведено громадське обговорення. Тобто ми вже з вами навіть знаємо, що вони тут намалювали. Це їхні урядові, це не мої депутатські, а їхні. На 25% закон прийнято, написано. Прийнято. Це ж слайди, які тільки що показували. І на 25% відповідає міжнародним стандартам. Ми з вами про це знаємо як люди? Ні. Депутати про це знають? Ні. А що він на 25% готовий чи на 50%? Лежить десь під полкою. Якоби готовий. Далі. Закон про префектів. Вони ж сьогодні говорять нам про те, що ну, написано, що вони будуть зупиняти, а ми там пропишемо в законі про префектів, що вони будуть зупиняти, як вони будуть зупиняти. Беру закон про префектів. Він сьогодні повністю не готовий. Тому що там є 4 пункти. Перш ніж прийняти рішення місцева рада, керівник місцевої ради йде до префекта і узгоджує помилки. Які помилки? Орфографічні чи не орфографічні? Потім, після того, як він узгоджує, місцева рада приймає. Потім він приносить йому, або той підписує, або повертає з виправленнями деякими, якимись неточностями. А тільки потім він вирішує, чи зупиняти, чи давати зелене світло. Ось така децентралізація. Тут написано, що він на 50% готовий. І всі так закони про місцевий референдум, він давно готовий. Чому вони пишуть 50%? Да він давно сьогодні цей закон готовий. Він просто чекає. Так, як всі інші закони. Це таке ж саме шулерство, знаєте, як коли приймається закон про забезпечення 30-кілометрової зони навколо атомних станцій. Приїжджаю в Южноукраїнськ і говорю, в 2014 році Енергоатом перерахував 3,2 мільярди. 3,2 в уряд. 30 таких зон у нас є. Виділили 0. Війна, ладно. В 2015 році перерахував за перше півріччя 229 мільйонів. Виділили, знаєте, скільки? 112 тисяч гривень. Мали на округ на цей виділити, скільки там одне місто, декілька сіл, виділити 10 мільйонів, аж 112. Шулери. Інший приклад. Субвенції. Он же сидить на калькуляторі, нам показує. 25 мільярдів у нас видано субвенцій. 2,5 мільйони сімей. Так нажміть на калькулятор. 1000 гривень на одну сім'ю. Сьогодні я зустрічався 8 районів за 2 дня Миколаївської області. Встають люди, кажуть, у мене батьки пенсіонери і дружина з догляду за дитиною. Я подався на субсидію, знаєте, скільки отримав? Він, як мені сказав, я чуть не впав. 13 гривень. І так у нас, я закінчую, і так у нас постійно відбувається, що поки нема політичної волі, знаєте, це мені нагадує, ось вам децентралізація, і тримають. Тримають з префектами. Тримають цим законом про землі, коли вони хочуть залишити за державою максимально повноважень. Тобто місцева рада буде затверджувати, але експертизу, землеустрою, все-все-все буде у держави. Так вона дала дозвіл на якомусь фермеру чи якоїсь людини відвести земельну ділянку. А потім держава викрутить з цього фермера все, що можна викрутити. Це невірна децентралізація. Дякую, Дмитро Михайлович. Я нагадую нашим глядачам, що практично вже зараз ви побачите на ваших екранах телефона прямого зв'язку, можете телефонувати нам, брати безпосередню участь у нашій програмі. Крім того, ви можете побачити нас не тільки на ваших телеекранах, а й у мережі інтернет на нашому сайті в Ніколаєві.Інфо. І можете зв'язатися з нами також через Фейсбук, або через мою особисту сторінку, або через сторінку контраргументу, групи «Контраргумент». Ми побачимо і зможемо вас також включити в нашу дискусію. Тетяна Васильівна, будь ласка. Дякую. Я вважаю, що все-таки розмова в студії повинна піти по більш конкретним питанням, які були означені. Питання децентралізації і питання адміністративно-територіальної реформи, яке просто тісно пов'язане. Ми сьогодні повинні нашим глядачам, жителям Миколаївщини, чітко ясно сказати про ніякої мови про серйозну децентралізацію на місцях сьогодні немає. Якщо перевиконуються сьогодні бюджети, тому що підняті податкові ставки, про що було зазначено, і про що всі дуже добре знають, то це не значить, що діє децентралізація. Я приводжу конкретні приклади. До 1 січня 2015 року райони мали
надходження коштів від бюджету утворюючого податку, податку з доходів фізичних осіб 25% на рівні сільських рад і 50% на рівні районних рад. 25 було в обласній раді. Що ми маємо зараз, після 1 січня, коли внесені зміни до бюджетного законодавства? Ми маємо 50% на рівні району плюс 10, і в селах ми маємо 0 цього податку. Тобто райони і сільські ради отримують бюджету утворюючого податку з доходів фізичних осіб рівним рахунком на 15% менше. Дійсно, міста отримали більший відсоток даного податку. Сьогодні вони можуть вирішувати свої питання. Ми бачимо сьогодні, що ремонтуються дороги, двори і таке інше. І проблем у місті дійсно багато. І навіть тих коштів, які вони мають, не вистачає. Але за рахунок чого здійснюється ця так названа децентралізація? За рахунок села. Я інакше сказати не можу. Чим сьогодні страшають народ, коли знизу, так як передбачає закон про добровільне об'єднання територіальних громад, а зверху йде нав'язування населенню нашої області створення нових добровільних, в кавичках, територіальних громад. Чим страшають? Страшають одним. Якщо ви не об'єднаєтеся, ми вам кошти не дамо. Пробачте, таких і бути більше не може. Сьогодні райони отримають 60% податку з доходів фізичних осіб. Якщо вони об'єднаються в громади, добавиться цього податку? Ні, його не добавиться, бо є ще міста, є держава, які претендують на сьогоднішній день і отримують цей податок. Тому я хочу звернутися до всіх жителів нашої області і ще раз підкреслити, що закон про добровільне об'єднання територіальних громад грубо порушується, що тільки люди на місцях при ініціативі знизу можуть іти на об'єднання територіальних громад. Тільки вони повинні приймати рішення, а не хтось за них у кабінетах у високих. Я дуже рада сьогодні чути слово колеги по обласній раді нинішнього скликання про те, що люди навіть голосували, коли сесія обласної ради зібралася і затверджувала перспективний план створення нових територіальних громад, вони не знали, за що вони голосували. І я в це вірю і знаю, тому що сесія була скликана позачергова, в пожарному порядку. Вона навіть, питання не обговорювалося навіть у комісіях. Обсуждалася, Тетяна Васильівна, може, самі оба були на комісіях, де це обсуждалося. І навіть якщо воно обговорювалося, то ініціатива повинна мати місце знизу. Тому я за те, щоб закон виконувався і щоб люди самі приймали рішення. А держава про ті повноваження, про які говориться, що дійсно вони будуть мати місце і із центру кошти підуть на місця, щоб вона перейшла до цього. Я підтримую сьогодні нашого шановного гостя відносно того, що сільські громади, сільські ради повинні розпоряджатися землями за межами населених пунктів. Тільки в селі люди дуже добре знають, як використовуються землі. І, пробачте, ніколи в житті податкові органи не займалися наповненням місцевих бюджетів. У них інші цілі, інші завдання. У наше завдання, завдання органів місцевого самоврядування, людей, які прийдуть до влади, зробити все для того, щоб реальна децентралізація дійсно працювала на благо людей. Дякую. Є вже наших експертів питання. Будь ласка, Кирил Рижанов. Да. Добрый вечер. Ну, во-первых, хотел бы сказать, что у темы децентрализации местных выборов действительно есть как минимум одна общая черта. Вот в нынешнем году никто не понимает, о чем речь. Как по выборам не только избиратели, но и кандидаты многие не понимают, как считают голоса, как голосуют, собственно, так и по децентрализации. И добавлю, что речь идет не только о том, что города за счет сел как бы кормятся, но и у городов с непонятками в реестре собственности, опять-таки, о чем отметили по бизнесу, что зарегистрирован других, тоже не все гладко. А вопрос, как представителям аграрного сектора, такой, к обоим нашим гостям. А, возможно,
у меня не совсем точные данные статистики, что находил, но уже за этот вот век, за 21-й, в Николаевской области исчезло довольно-таки значительное количество населенных пунктов, именно в основном сельского типа. То есть, понятно, там кто-то вымирает, откуда-то люди просто-напросто уезжают. Вот. И поэтому, я считаю, все согласятся с тем, что вопрос выживания села, сохранения сел, создания возможностей – это вопрос государственного уровня. Точно так же, как возможность для местных общин обеспечивать это тоже должно быть курсом. Но вот сейчас действительно получается, что социальные обязательства зачастую пытаются просто переложить. Кирилл, уже непонятно, местных. Что вы хотите спросить. Вот подвод. Вопрос. Угу. По-вашему, как возможно совместить децентрализацию с государственной стратегией развития и сохранения села в первую очередь? Спасибо. Я думаю, опять слева направо. Да. Я дякую вам за питання. Відверто, це якраз тим, чим я займаюсь. Я людина з села, і насправді я і перший, коли ми голосували за бюджетну децентралізацію, я про це казав. Батьківщина відразу зареєструвала законопроект про прямі бюджетні відносини з містами районного значення і про повернення ПДФО 25%. Ми відразу запропонували закон про сімейні ферми. Я розповім, в чому проблема. Навіть якщо у нас будуть об'єднані укрупнені громади, ми не хочемо, щоб вони були в такій кількості. Це невірний шлях, тому що перші послуги будуть получати громади, які найбільш наближені до центру. Це факт. Тому що собівартість послуги до громади 20 кілометрів і 2 кілометри зовсім різна. У нас є вже приклади, наприклад, коли в місто Суми зайшли сільські ради. І коли я приїжджаю туди і спілкуюся з місцевими, кажу, скажіть, будь ласка, в сільську раду, скажіть мені, будь ласка, ви послуги як отримуєте? Він каже, поки в центрі дороги не розчистять взимку, до нас вони не доходять. А іноді взагалі не доходять. І таким чином, коли буде максимальне таке укрупнення, як хоче зробити найбільша фракція сьогодні, ці села, які будуть на окраїнах, вони дійсно будуть повмирати. Хоча у вас невірні дані, за останні два роки жодного населеного пункту в Україні не зникло. До 2012 року дійсно кожного року зникало до сотні населених пунктів. Сьогодні, відверто можу сказати, жодного не зникло. Тому паралельно, могу сказать, на наших сессиях областного совета мы где-то через сессию голосуем о том, чтобы очередное село убрать с карты области. Я не знаю, что ни одно. Я не знаю. Добавьте ни одно. Я не знаю, как відбувається у вас сессии вашего областного совета, областной ради, да, але що ви зрозуміли ситуацію. Є статистика. І депутати Верховної Ради, вони беруть, і всі люди, в принципі, беруть дані, статистичні дані. Я відверто, я не можу сказати, що на Миколаївщині, що на Київщині. Є статистичні дані по всій Україні. Це перше. І останнє. Так ось ми говоримо про те, що грамотно проводить децентралізацію, паралельно змінюючи повністю аграрну політику і аграрний устрій. В Польщі сьогодні, яка б не була у нас Польща, але сімейна ферма виробляє 56% всієї сільськогосподарської продукції і більше половину ВВП з продажу сільськогосподарської продукції. Чому? А у нас 30 тисяч фермерів і 4,5 мільйони одноосібників виробляють 7%. 7,56%. Що вони зробили? Вони цього маленького фермера, одноосібника, за 20 років, у них було так же, як у нас, вони виростили до потужного сімейного фермера, який займається не тільки однією коровкою, у якого 4-5 корів, у якого є теплиця, у кого є курчата, які не тільки доїть, а виробляють масло, творог, які забезпечують на організованому ринку вже містян, об'єднуючись в кооперативи. І вони сьогодні, Польща, завалила Європу і Україну фруктами, овочами, консервацією і м'ясом. А в Болгарії, яка пішла по шляху України і Аргентини, в них навіть не залишилось болгарського перця. Тому що китайці дуже багато земель скупили і поставили свою переробку. Єгиптяни як захищають себе? Вони не вивозять з країни сировину. Вони поставили переробні заводи, наприклад, після зерна виходить мука. А ми веземо туди свою сировину. Поки у нас не зміниться паралельно аграрний устрій і не буде акцент на маленького сімейного фермера, децентралізація для села нічого не дасть.
Навіть якщо ми говоримо про те, що вони будуть розпоряджатися землями, без підтримки цієї маленької одноосібника чи присадібної ділянки, вони не зможуть. Ні кредити у них не буде можливі взяти, ні під заставу, ні під чого. Тому паралельно аграрний устрій і паралельна децентралізація, про яку ми говоримо. Тоді да. І Батьківщина саме про це завжди говорить. Дякую, Вадим Євгенович. Я знову звертаюся до усіх наших, наших гостей. Будь ласка, по дві хвилини вкладайтесь. Одну репліку. Так, будь ласка. Ви, мабуть, напевно, давно з села. Якби ви були не так далеко від села, то ви б, напевно, знали, що як би ви ту ферму не назвали, сімейною чи ще якою, але не кількість корів або тварин определяє, як може хазяйнувати і які результати мати той чи інший суб'єкт господарювання. Хоч одна корова, хоч 10 корів у нього буде, але якщо молоко коштує 2,60, і якщо немає державної підтримки, у наших селян 2,60, якщо немає державної підтримки, те, що здійснюється в усіх державах, про які ви говорили, і в усьому цивільному світі, то ви як хочете їх назвіть, а вони у нас просто-напросто обречені. Існувати вони не будуть. Якщо говорити, повернутися до нашої сьогоднішньої теми, до теми децентралізації і теми адміністративно-територіальної реформи, то я хочу сказати, що дійсно, відповідаючи на запитання Кирила, дійсно, за останні 15 років із карти Миколаївської області зникло 400 населених пунктів. 400. Я хочу ще таку статистику навести. В плані нинішньої... У вас всього 270 чи 280 ви сільських ошибаєтеся. Рад. Ви ошибаєтеся. Сільських рад. Ну, помножте максимум на 3. Я вас не перебувала. Ви мені говорите 1/3. Ну, це невірна інформація. Я вас не перебувала. До речі, у нас у області 900 сільських населених пунктів. 900. А сільських рад, так як ви сказали. Бачите. Ну, а ви кажете 400. Будь ласка, не перебувайте. Половина. Будь ласка, не перебувайте. Так, да, 400 зникло. Це дані статистики. Я хочу зазначити слідуюче. Якщо ми не повернемося лицем до ситуації села, до ситуації, яке має місце в селі, то дійсно під великим питанням постане і продовольча безпека нашої держави. Сьогодні ми всі ратуємо за те, давайте об'єднуватися. Сьогодні все зроблено на рівні Верховної Ради, щоб села не отримували кошти. Соціальна сфера села сьогодні де отримує заробітну плату? В районах. Що сьогодні, яку роботу проводять у районах в плані об'єктів соціальних на селі? Сьогодні соціальні об'єкти сільські передаються на рівень району. Чому передаються? Даю відповідь. Вони передаються туди, бо там вони отримують кошти, там є кошти. Ну ще є одна причина. Причина криється в тому, що коли вони будуть об'єктами районної комунальної власності, то згідно чинного законодавства, згідно змін, які внесли депутати Верховної Ради в кінці минулого року, до цілого ряду законодавчих актів, а конкретно 28 грудня, рішення про їхню реорганізацію, оптимізацію, гарні слова, а по великому рахунку закриття, будуть приймати депутати відповідної ради. Тобі ж не депутати сільської ради, де вони зараз знаходяться на балансі, ці об'єкти соціальної сфери, а депутати районної ради. І вони приймуть ці рішення. Вони приймуть, тому що вийде... Фінуправління розведе руками і скаже, а грошей немає на утримання. Я хочу звернутися до всіх жителів Миколаївщини, наших виборців, до всіх депутатів, і діючих, і обраних, із серйозною пропозицією. Шановні депутати, шановні жителі області, будь ласка, самим пильним чином реагуйте на ці дії влади. Валять не строїть. Ми завжди встигнемо зруйнувати. Зруйновано і так уже немало. Я веду до того, що кошти повинні бути на утримання об'єктів соціальних, і навіть якщо їх не вистачає, держава зобов'язана дотувати ті суми, які не вистачає. Тетяна Васильівна, я прошу прощення. Ми дві давайте фрази, дайте закінчити. Будь ласка. Дві фрази. Є стаття 49 Конституції, стаття 53 Конституції, які гарантують безоплатне отримання послуг шкільної, дошкільної освіти і медичних послуг. Тому якщо навіть у органах місцевого самоврядування цих коштів не буде, держава зобов'язана їх дотувати. Дякую. Дякую. Тетяна Васильівна, я єдине, чому хотів вас прервати, що...
то мы все-таки говорим о децентрализации в свете местных выборов. Пока из ваших выступлений я совсем не понял, каким образом это связано. То есть Вадим Евгеньевич Ивченко, понятно, говорит о том, какие есть законы. И мне казалось вполне логичным от вас, как человека с очень большим опытом местного самоуправления, говорить как раз о преломлении этих законов в местных советах. Кстати, как депутат двух созывов, то есть порядка 10 лет мы с вами вместе, да, вот коллеги, я скажу, что... мы же вместе с вами голосуем на сессиях, да? К сожалению, не всегда. Нет, я имею в виду, вместе голосуем. Вот данный вопрос вы поддержали, я была против, а вы его поддержали. Будучи на сессиях, Татьяна Васильевна, мы голосуем, мы оба видим, какое количество сел исчезает с Николаевской карты. Уж точно не 400. За 10 лет, я вспомню... За 15. Хорошо, за 10 лет своей каденции я вспомню, может быть, 20, с очень большой натяжкой 50. Вы хотите сказать, что 350 сел исчезло за первые 5 лет? Я не буду з вами дискутувати на цю тему. Я говорю сьогодні, ви мене упрекнули, що я неясно висловлюю свою позицію для наших телеглядачів. Позиція моя, позиція нової держави, позиція мене як депутата обласної ради нинішнього скликання неодноразово була озвучена. Ми категорично проти знищення об'єктів соціальної сфери на селі, що передбачає адміністративно-територіальна реформа. Тому що людям пояснюють, що ви закриваєте школи, школи будуть закриватися. І вже, до речі, це ж не наміри. Це вже закрито за минулий навчальний рік 30 шкіл і планується ще 30 шкіл закрити. У людей повинен бути вибір. Людина сама повинна для себе оприділити, куди свою дитину віддати? Чи кращу школу, на думку влади, за 20-30 кілометрів по бездоріжжю, при відсутності автобуса, при відсутності пального? Чи можливо залишити у цій школі, де дітей 30-20-50, не дивлячись на те, що на утримання цих дітей, влада про це без кінця підкреслює, іде багато коштів. Тетяна Васильевна, у нас є школи, в яких учителів більше, ніж учнів. І ці школи тягнуть такі сумасшедші гроші, що проще купити, не знаю, мерседес на воздушній подушці. Вініамін Нікора, і у нас ще є. Тетяна Васильевна, давайте все-таки говорити по очереді. Є ще тим, кому сказати. Я хочу одне сказати. Ми розікрали державу, а тепер економимо на дітях. Тетяна Васильевна, ключове слово – ми. Вениамин Никора, пожалуйста. Там есть к обоим маленькая просьба, поскольку, как я понял, вы занимаетесь аграрной темой, то и землей, правильно? Я занимаюсь местным самоуправлением. Вот сейчас с вами рассматриваем вопрос о местном самоуправлении, о том, какова ситуация будет с местным самоуправлением после административно-территориальной реформы и в плане децентрализации. Немножко... Но другую тему хотел сказать. Дело в том, что я как астролог занимаюсь этим лет 25 уже. Наша страна, то есть Украина, она по гороскопу Телец. И основное богатство нашей страны – это именно земля. Если правительство не дойдет до него, что именно сюда нужно уделять внимание, деньги, ресурс и большое количество внимания сюда, то мы как страна просто исчезнем. Поэтому там как-то донесите до нашего правительства, что это важно и это надо. И, кстати, вот что самое интересное в той же самой Украине, в том же Тельце. Тельце управляет планета Венера, то есть женщина. Вот интересно, почему здесь одни мужчины и только одна женщина. Вот. И вообще страной должна править женщина, тогда в этой стране более-менее что-то начнет налаживаться. Тоже передайте, пожалуйста. Все прогнозируют о том, что будет женщина. Спасибо, пожалуйста. Игорь, я видел твои вопросы, но я полагаю, сейчас как раз время высказать противные позиции. Вопрос о земле все-таки был задан. Это был не вопрос, это был комментарий. Пожалуйста, Андрей Гроза, Александр Сенкевич, Леонид Павлович, пожалуйста. Сейчас. Здесь достаточно много наговорили по поводу децентрализации. На сегодняшний момент, чем живо наше украинское село? За последние 5 лет мы в Березанском районе не дали сократить ни одной школы, хотя к этому было немало попыток. Вот, школы мы сохранили, то есть датируют их даже селищные главы. Вот, потому что нет школы, нет садика, умирает село. Вот, люди вынуждены выезжать на сегодняшний момент, то есть с тех сел, в которых нет уже этой структуры. Дороги. Отвратное состояние.
Вот. Вы бы видели, как на сегодняшний момент люди добираются до своих, особенно дальних сел, те, которые закинуты, дальняя география, там, край района. Третий вопрос. С Ярославом, благо нашему сотрудничеству, мы выезжали в село Тронка Березанского района. Большая у людей боль и печаль. Был военный совхоз. До сих пор земли не переданы Министерством обороны в аграрный сектор. Нет распаевки земель. Жители не имеют возможности дополнительного заработка, то есть, которые готовы сами распахивать эти земли, сами обрабатывать. Этого нет. Люди на грани нищеты, на грани выживания. Вот. Село, действительно, там был репортаж. Была в вашем селе, знаю. Это было очень жестко. Мне печально видеть в районе такие вещи. Вот. Я скажу, что есть много. Администрация, работа администрации на сегодняшний день. Учителя не получили индексации. Хотя вы, народный депутат, в курсе, да, что все индексации учителям выплачены с министерства. То есть деньги пошли на районы, пошли на область. Единственный Березанский район, акцентирую внимание, по-моему, да, все-таки, в котором учителя не получили до сих пор... Андрей, я прошу прощения, давайте мы все-таки прекратим наш мартиролог, потому что мы можем бесконечно говорить о том, как плохо в селах. Мы все-таки не об этом говорим. Здесь неплохо, здесь Леонид Павлович, действительно пожалуйста. Вариант... Андрей, мы знаем действительно, что происходит в селах. Я до сих пор, как городской житель, верю, что булки растут на деревьях, а творог добывают из вареников. Но даже я знаю, что в селах плохо. Леонид Павлович, пожалуйста. Я хочу сказать, что сейчас мы говорим абстрактно о всех вместе, но наше общество, оно разделено. Тот, кто работает, например, в бюджетной сфере, кто работает в государственных предприятиях, в частных предприятиях и так далее. Если вы говорите в отношении бюджетной сферы, она сегодня очень большая, то с одной стороны, вроде такие есть лозунги, что децентрализация, новый закон, например, о высшем образовании и все остальное, но с другой стороны, для того, чтобы это все довести до логического конца и получился эффект, необходимо, чтобы все законы, которые были приняты и принимаются, они были взаимоувязаны между собой. Например, есть 65-я постанова Кабинета министров, которая прекрасно ограничивает, например, запрет на приобретение бытовой техники. Вот мы построили общежитие, купить стиральную машину для стирки белья студентам запрещено. Есть перечень цен. Стул, который дороже, там, чем 150 гривен, купить невозможно и так далее. То есть для того, чтобы все оно работало, необходимо в первую очередь принимать комплекс законов, которые уже, если сказали А, надо сказать Б. И вот это сегодня не дает нам развернуть в полной степени те преимущества, которые нам дает децентрализация. Спасибо. Благо у нас есть хотя бы один народный депутат, действующий, который, я полагаю, все-таки донесет те боли и печали, которые он слышит здесь, до Верховной Ради. Я, кстати, хотів погодитись. Батьківщина про це завжди говорить. Но не повірить людина в децентралізацію, коли з однієї сторони їй щось дають, а з іншої забирають. Правильно сказали спочатку податки. Тобто на районі базоутворюючого податку було набагато більше. Ні, ми кажемо, зато ми в область дали 10% податків на прибуток. Звичайно. Я підняв дані по Миколаївській області на сайті облдержадміністрації. 263 мільйони плюс гривень порівняно з минулим роком. 8 районів проїхав, запитав, у вас щось побудувалось? У вас щось змінилось в районі? Ні. А що тоді з коштами? Що зробили? Якщо в місті ви говорите, не був в місті, якщо ви говорите, що щось робиться, то що ж тоді в області? Що там змінилось? І ви правильно говорите, комплекс законів, коли буде прийнятий, тому що уряд щось розробляє. Але повірте, воно настільки відірвано, от те, що робить уряд, настільки воно відірвано від реальності, якщо занесеться в зал, відпрацюють комітети, відпрацюють мажоритарники, відпрацюють депутати. І ми дійсно знайдемо консенсус навколо тих чи інших законів і разом приймемо, тоді так. Да. Але в цьому контексті не запрацює у нас цей комплекс законів, поки ми не змінимо Конституцію. Ну який, вибачте, мене придумав взяти зміни до Конституції, внести з однієї сторони добру таку частину децентралізації,
а з іншого політичні питання Донбасу. Тепер ми чітко зрозуміємо, що ці зміни не пройдуть. Якщо не продавлять, не пройдуть. 300 голосів немає. І наостанок хотів прокоментувати колегу. Знаєте, ви добре все сказали. З кожним словом я вашим погоджуюсь. Але ваша політична сила була останні 5 років у владі. І те, що ви говорите про дороги в Березанському районі, і те, що ви говорите про інші речі, це ви мали робити. І якщо ви не робили, то тепер просто вказуйте нам, де є проблема. Ми будемо записувати і будемо це вирівнювати. О, так у нас є багато, що вказувати. Дякую. Особливо по дорогах у нас отак. Олександр Сінкевич, пожалуйста. Ні, ну людина запропонувала, можеш так і дійсно. Татьяна Васильевна, ви дуже хорошо сказали, ми розворовували страну. Олександр Сінкевич, пожалуйста. Конечно, вместе з вами. Да, у мене руки просто вот по плечі вот в народной казне. Сейчас мы еще об этом поговорим. Я понимаю, что то, у кого что болит, тот о том и говорит. И здесь в основном депутаты облсовета, которые про село говорят. В свете децентрализации и объединения громад, если мы говорим по принципу, как это было сделано у нас в Польше, эти гмины – это те же самые громады. Да? То есть у них повяты – это районы, и воеводство – это то, что у нас будет, как они называются? Область. Нет, регионы. Так вот, в свете этого Николаев будет отдельной громадой. То есть отдельной гмины. Меня, как жителя этого города, это тоже беспокоит. На самом деле, в вопросах децентрализации там появилось, в тех, которые хотят внести в Конституцию, там появился исполкомы областные, да, и исполкомы районные. То есть их формируют рады, а потом они там... А кроме них появились они там, еще префекты. Да, что они делают? Так вот, да, и появились сейчас префекты, которые, собственно говоря, управляются законе, через президента. И президент может все, что они там нарешали, придумали... Все убрать. Нема. Если мы говорим о налоговых поступлениях, у нас на самом деле городской голова говорит, что мы заработали благодаря децентрализации на 200 миллионов больше, мы получили в казну. На самом деле это ложь. Ведь у меня в руках вот сейчас два проекта бюджета на 2014 год и на 2015. Действительно, бюджет больше, чем 2015 года, чем 2014. Но это связано с тем, что гривна у нас упала. А если мы говорим про налоговые поступления, то в 2014 году это было 912 миллионов, а здесь 859 в 2015. То есть еще меньше. То есть говорить о том, что децентрализация принесла нам уже какие-то деньги, ну это на самом деле ложь. На самом деле нам нужно заниматься децентрализацией, как это сделано в Польше. То есть городские советы могут создавать так называемые специальные экономические зоны. Для того, чтобы предприятия, когда там создаются, они не платили там половину, 65 или 75% налогов, пока не выработают те суммы, которые они вложили в создание этих предприятий. Если мы говорим о том, что у нас будет больше денег, ребята, нам не хватает этих денег, которые мы зарабатываем. Нам нужны субвенции сейчас из госбюджета. Дайте нам заработать, а потом не забирайте. Они то есть, если... Что-что? Они есть. Они есть. Медичная, освітня субвенция. Правильно. Я об этом и говорю, что как мы сейчас выживем без этих субвенций? Сможем а что мы без них будем выживать? Ну, потому что у нас не хватит зарабатывать. Мы сейчас не готовы зарабатывать. У нас нет вот этих инструментов для создания здесь условий для развития бизнеса. Государство вот именно должно дотировать, конечно. Поэтому говорить о том, что вот эти внесения в Конституцию и изменения, действительно, вы очень правы, вы очень правильно сказали в том, что вопросы децентрализации и вопросы Донбасса совместили все, скомкали и решили пропихнуть. На самом деле вопросы Донбасса входят в одну строчку. Закон, некоторые территории будут некоторым законом регулироваться. Да это ж дырка. Туда любой закон подсунь и будет регулироваться. Это дырка в Конституции. На самом деле понятно, зачем это делается. Для того, чтобы потом не нужно было собирать опять 300 голосов для вновь изменений. Кроме того, в изменениях в Конституцию предлагается убрать список областей, которые есть у нас в Украине. Именно просто там написано «убрать», да, то есть «выключено». То есть там есть такие вещи. И этот самый непосредственный префект, который вот это местное самоврядувание и идею самоврядувания просто вырубает на корню. То есть это тот человек, который подчиняется президенту. Мало того, у прокуратуры здесь написано, что прокуратура просто у нее убираются функции нагляду. Они передаются префекту. Так это что получается у нас? Местный царек? Он тут и наглядає, и керує, и виконує якісь повноваження. І скасовує. І скасовує. Так это ли не то, что снилось Януковичу? Это ли не централизация в своем максимальном проявлении? Пожалуйста. То есть, мне кажется, нужно
мухи отдельно, котлеты отдельно. Поэтому вопросы экономики и децентрализации отдельно, а вопросы... Уважаемые господа, я прошу все-таки не выходить за рамки двух минут. Алексей Кочубей, потом Артем Василенко. Алексей как юрист, вот как раз, я так полагаю, нам сейчас много чего может интересного рассказать. Дело в том, что, в принципе, у нас уже была программа по децентрализации, и очень компетентные юристы, и очень как бы глубоко это все объясняли. Поразительно, с одной стороны, вроде бы объясняли, все красиво получается по написанному, с другой, вот практик из Верховной Рады, то есть законодатель, говорит, что все совсем не так. Алексей, вот простым языком, пожалуйста, объясните. Ну, простым языком, наверное, по-любому не получится. Прежде всего, реплика о сюжете, который был в студии 20 минут назад, о сюжете децентрализации в Польше. Пример Польши звучал и в стенах этой студии уже не один раз. Я бы хотел бы заметить, не являясь, конечно же, противником децентрализации, о том, что, скажем, тот же, по-моему, Квасневский говорил о том, что положительный опыт Польши, его положительность совсем не, из него не явствует, что при переносе опыта Польши на Украину этот опыт будет удачным. Это я к тому, что, ну, как минимум нужно помнить, что любое слепое копирование всегда негативно. Теперь хотелось бы пару слов сказать о том, что, ну, наверное, нужно вообще для неподготовленного зрителя. И о чем, по-моему, еще не звучало здесь в студии. Что вообще децентрализация в мировом смысле, в положительном мировом смысле, безусловно, примеры эти положительные позволяют говорить о том, что эта децентрализация нужна. И в студии сегодня не звучало, я думаю, и не зазвучит ни одной реплики от кого-то о том, что вот он является противником децентрализации. Мы будем обсуждать и уже обсуждаем огрехи в том пути, который уже прокладывается президентской ветви власти. Но принципиально, очевидно, никто из нас противником децентрализации не является. При этом нужно помнить зрителю, что вообще государственное устройство Украины своими корнями глубоко уходит в систему Советского Союза. Систему, которая, ну, очевидно, для большинства жителей постсоветского пространства, по крайней мере, более-менее непенсионного возраста, доказала свою порочность. И уже в связи с этим, конечно же, децентрализация безусловно нужна. При этом Татьяна Васильевна, по-моему, говорила о том, что каждый президент, приходивший к власти, обязательно говорил о децентрализации. Однако до конкретных шагов никогда это не доходило. Опять же, нужно, очевидно, сказать зрителю, напомнить о том, что нужно как бы трезво понимать вещи, что и сегодняшние достаточно самые конкретные шаги власти в пути децентрализации в первую очередь вызваны, наверное, не благими намерениями и не альтруизмом власть держащих, поскольку сложно себе представить, чтобы кто-то из правителей делился своими полномочиями. Эти шаги к децентрализации вызваны в первую очередь сегодняшним особенным положением Украины, тем положением, в котором наша страна не находилась никогда за все годы своего существования. То есть это, я не хочу говорить военное положение, да, то есть это особое положение в плане конфликта или ситуации с АТО, это и особое отношение с Россией, это многое-многое, и мы находимся, наша страна находится в ситуации, когда мы категорически зависим от наших западных партнеров, назовем их так. И да, в ближайшее время, по там, оценкам экспертов, бюджет Украины требует вливания порядка, по-моему, 15 миллиардов долларов для того, чтобы вообще его сохранить и наполнить. Естественно, что Алексей, давайте. Этот бюджет идет, предполагается, как бы наполнение Запада, и одним из главных требований западных партнеров является требование децентрализации. Поэтому зрителю нужно понимать о том, что сегодняшние шаги власти к децентрализации связаны именно
с таким вот подстегиванием. Теперь по сути самого закона здесь два слова. Алексей, так я думал, ты уже по сути рассказался. Нет, нет, я же о законе. Если говорить о законодательной части, да, то сегодня, наверное, можно более-менее говорить четко только об одном проекте закона, проголосованном 31 августа, опускаю там правильно, неправильно проголосованным, вот он там, в первом чтении он прошел, потому что все остальные законодательные акты находятся еще только в 50% готовности. Так это вот, погляд уряду, что 50%. Да, по статистике уряда, да, то есть, а вы, ну, наверное, с созданием дела говорили о том, что 80-50, а почти 100. Почти 100. Ні, розробку таки декілька законів ми знаємо. А вони сьогодні напишуть, що 76 законів, вони готові. Так дайте людям почитати, дайте експертам, дайте депутатам. Я быстро заканчиваю. Да, то есть мы сегодня говорим только об одном проекте, об изменении Конституции. Естественно, что главная претензия это по поводу, есть там или нет особый статус для Донбасса и Луганска. Я это не обсуждаю. А вот те детали, которые связаны непосредственно с децентрализацией, главное нарекание уже звучало, это тема префекта. Я не был бы столь категоричен, как, естественно, политический игрок от самопомощи, у него другого варианта нет, кстати, как и у Батьковщины, как, кроме того, как жестко критиковать данный закон, ну, так его правила игры. Я бы не был бы столь жестко, категоричен в оценках того, что префект станет именно вот таким царьком, поскольку закон о префекте, ну, в общем-то, еще особо и не обсуждался. И... Так, Алексей, спасибо. Господа, одну секундочку. Помните, я в начале передачи говорил, что у нас вот лампочка, это такое специальное устройство, которое показывает, что есть звонок в студию. Пожалуйста, говорите, вы в эфире. Добрый вечер всем. Добрый вечер. Вы знаете, почему бедное село, а богатый, например, Нибулон компания? Потому что компания Нибулон получает налог на добавленную стоимость и возвращает при экспорте. Если бы каждый гражданин Украины получал налог на добавленную стоимость, вывозя при экспорте товар, мы бы жили как в Европе. А этот налог распределяет коррупционная власть. Кабмин, первый лицо страны, гарант и наш премьер. Вот делайте отсюда выводы. Спасибо. Спасибо. Давайте очень коротко и эксперты. Олександр, пожалуйста. Я хочу повідомити телеглядачів. На жаль, ми боролися за те, щоб повернення ПДВ відбувалось також при експорті сільськогосподарської продукції. Сьогодні за межі країни ввозиться все і повертається ПДВ експортеру, крім сільськогосподарської продукції. Це я хочу відверто заявити. Будь-який експорт будь-якої сільськогосподарської продукції непереробленої. Зворотні ПДВ не повертається, тобто експортне ПДВ. Це відверто. Тепер стосовно закону про префектів. Закон про префектів презентували всередині вересня, хоча він в уряді був готовий. Ми знали, що в цьому законі щось криється. Ми, як Батьківщина, сказали одне єдине. Поки ви нам не положите закон про префектів і зміни до Конституції, тоді ми проаналізуємо, чи будемо ми голосувати, я не беру Донбас, чи не будемо. Цей закон нам не було покладений. Я був особисто на презентації у Зубка, у віце-прем'єра, коли він презентував закон про префектів. Сьогодні колега вже сказав, це тотальна узурпація і централізація. Це такий царьок, який сьогодні буде без рішення суду зупиняти рішення органів місцевого самоврядування і не нести жодної відповідальності. Там нема навіть розділу відповідальність, якщо він зупинив 100 рішень органів місцевого самоврядування, а з них тільки один довів через суд. Яка відповідальність? І останнє. Я людина ще півроку сиділа, як ви, чи рік тому, і задавала питання депутатам, щось обіцяли. Я ніколи не був у владі. Мене делегували тоді асоціації. Багато асоціацій зібрали з'їзди і делегували мене. І коли в мене сьогодні асоціація малих міст, 267 малих міст, пишуть листа, що ці зміни або закон про префектів несе загрозу місцевому самоврядуванню, як я можу не голосувати? Я голосую проти. І те ж саме роблять ті колеги, які дійсно прислухаються до кожного місцевого самоврядування. Я вже не кажу про асоціацію сільських рад, яка мене взагалі делегувала у список Батьківщини. Дякую. Дякую. Господа, секундочку, є свій питання зрителя, потім продовжимо. Пожалуйста, говорите ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Алло, ну добрий вечір. Ярослав, у мене такий питання.
долго тут, конечно, ну, говорить, и все это тут прекрасно. Предвыборная кампания на носу. Разные политические силы. Вот мне хотелось бы, как вот Николаю, совсем задать вопрос. С момента, когда БПП пришло до власти, сколько контролировали украинскую территорию на границе с Донбассом, и на сегодняшний день сколько Украина при БПП ее тоже, опять же, контролирует. Спасибо. Сколько это в километрах? Спасибо. Сейчас тут у нас есть как раз Стас Подьячев, хотел представить БПП. Не уверен, что вы обладаете точными цифрами по километрам, но зато вы там это своими ногами исходили, как волонтер. Думаю, можете сказать. Татьяна Васильевна, я помню, что у вас есть что добавить. Пожалуйста. Я по километрам не скажу. И я не представитель БПП, я представитель партии «Республика». Очень большая проблема в том, что наше правительство сегодня стало виртуозом в одном вопросе. Просто навыки попрошайничества доведены до совершенства. Мы попрошайничаем в Северной Америке, мы попрошайничаем в Европе. И вот этот патернализм, вот это, несмотря на то, что у нас прошла революция достоинства, субсидиями пытаются и народу этот патернализм привить, быть зависимыми от кого-то. А мир и регионы движет сегодня конкуренция. Мы ощущаем конкуренцию за мозги молодых людей. Из Николаева уезжает очень много молодых и талантливых людей. Уезжают в Киев, уезжают в Польшу, уезжают в Европу, уезжают в Америку. Стас, я прошу прощения, мы все-таки совсем уже ушли от темы местных выборов. Давайте вы подумайте, как к ней вернуться, пока я послушаем звонок зрителя. Стас, хорошо, подождите, вот слушаем звонок зрителя. Говорите, пожалуйста, вы в эфире. Добрый вечер. Да, добрый вечер. У меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, индексация, почему она не выплачивается? Вот по нашему городу Николаеву большинство индексаций не выплачивается, получается, работникам, которые... Спасибо. Я хочу обратить ваше внимание, что здесь нету ни одного представителя исполнительной власти, и поэтому на ваш вопрос ответить, во-первых, некому, а во-вторых, это опять-таки не тема нашего разговора. Но спасибо, что спросили. Хотя вот я так думаю, что Артем Василенко может сказать, как человек, долгое время проработавший в таких органах. Пожалуйста. Ну, знаете, я хотел говорить немножечко не об этом. Вначале, но спросили. Да, комментарий такой, что немножко так удивительно слышать от представителей, вот как... бьют, так и от господина из самопомощи, тех, которые входят в правящую коалицию, слышать такую, знаете, крепкую оппозиционную риторику. Видимо, все-таки и в коалиции там у вас не все так хорошо, как хотелось бы, а это тревожно. Теперь хотелось вернуться к вопросам все-таки местного самоуправления. Большинство присутствующих здесь коллег намерены быть депутатами местных советов. Давайте как бы подумаем над тем, а что мы будем делать в местных советах, в той ситуации, которая есть, в тех условиях, скажем так, такой плавной децентрализации, которая происходит. Давайте поймем, какие полномочия у нас будут для того, чтобы заниматься вот тем развитием, чтобы делать нашу территорию конкурентной, чтобы отсюда не уходили люди, чтобы здесь были рабочие места. Таких инструментов у нас фактически нет. У нас нет возможности устанавливать ставки налогов и сборов, которые идут в местный бюджет. У нас нет возможности формировать территории приоритетного развития и технопарки. Значит, у нас другая проблема. У нас сегодня проблема взаимодействия с монополистами. Сегодня это категорическое препятствие для развития любого бизнеса. Вот вы говорили, что вы будете записывать. Пожалуйста, к вам, как депутату Верховного Совета. Значит, давайте посмотрим, каким образом на законодательном уровне мы можем ограничить беспредел монополистов. Сегодня для того, чтобы получить технические условия и подключиться к электрическим сетям, газовым сетям, фактически каждый предприниматель от большого до самого мелкого сталкивается с такими условиями, когда монополист диктует, и фактически это препятствие для развития территории. Значит, давайте другое предложение. Сегодня
большой пакет акций Николаев Облэнерго до сих пор не приватизирован. Вот так случилось. Артем, вот мы опять-таки... Артем, но я не вижу вот разговора о том, что вы будете делать. Вы будете рассказывать депутатам Верховной Рады, что они должны сделать. Нет, для вас местных сказать, советов. Что мы хотим сделать на местном уровне. Давайте пакет Облэнерго вернем в управление местной общине. И тогда мы сможем влиять и на технические условия, понимаете, и на стоимость подключения, тогда мы сможем создать местному бизнесу условия проще, хорошо. Значит, более конкурентные. Я так понимаю, сейчас, секундочку, Владимир Ильич, я понимаю так, что вы будете инициировать в расчете, что вас поддержит Верховная Рада. Сейчас, секунду, я вам дам слово, Александр Сенкевич уже изъерзался. Да, но я на самом деле хотел бы парировать, вот там, первое, по потом... поводу того, что да, вот Сенкевич из самопомощи, поэтому он поддерживает. И второй вопрос, что у вас не все в порядке там в коалиции. Коалиция — это же не стадо, которое загнали туда коров и доят их всех вместе, потому что, ну, так должно, раз они в коалиции, да, то есть они должны все голосовать одинаково. У людей, у партии есть свое мнение по этому поводу. В частности, мнение, как можно истолковать по-другому слова, которые в новом предлагают в статье 118. Выконавчу владу в районах и областях у Києві та Севастополя здійснюють префекти. Дальше. Стаття 119, пункт 2. Координує діяльність територіальних органів, центральних органів виконавчої влади та здійснює нагляд за додержанням ними Конституції України. Забезпечує виконання державних програм. Як можна забезпечувати виконання державних програм, не впливаючи на них? Тобто ви говорите, ну там не все так просто у префекта. Да вот же все здесь в зміненнях. Стаття 119. Префект на підставі і в порядку, що визначається законом, видає акти, які є обов'язковими на відповідній території. Це не вплив на місцеве самоврядування. Далі. Акти префектів, видані на здійснення повноважень, визначених пунктами 1 і 4 частини першої цієї статті, можуть бути скасовані президентом. Ребята, ну куда ж? Если мы говорим про децентрализацию, если мы говорим про местное самоуправление, то кто этот такой префект, что он здесь все за всех решает? У меня такое впечатление, что этот вот закон о префектах, он как Библия. Каждый из него вычитывает то, что ему нравится, для того, чтобы оправдать совершенно противоположные точки зрения. Игорь, давайте услышим нашего зрителя. И потом пойдем дальше. Пожалуйста, говорите, вы в эфире. Ага, спасибо. Да. Добрый вечер. Добрый вечер. Значит, знаете, что я хочу сказать? Вы там собрались, много говорите, много решаете, но пока будут депутаты любить свои широкие, глубокие карманы, этого ничего не будет. Вам скажу такое, любите Украину святую, любите ее больше, чем себя. Любите Украину. Она вас родила, вырастила, воспитала. Любите Украину, потому что она у вас такая одна. Любите ее, как мать родную. Спасибо. Спасибо за внимание. Спасибо. Игорь Пох, короткий вопрос. И Вадим Евгеньевич, и Татьяна Васильевна, пожалуйста. Смотрите, у меня пару реплик. Возвращаясь к польскому опыту. Польша прошла путь децентрализации, как уже говорилось, и в сюжете, и здесь, бог знает когда, там, больше 20 лет назад, да? Но мы же забываем о том, что в Польше Евросоюзом выделялись громадные деньги, в том числе и на процесс децентрализации, так называемый, да, то есть вот эти гмины, то есть выстраивание, не только Евросоюзом как таковым. А почему выделяясь Евросоюзом? Потому что Польша уже на тот момент была кандидатом в Европейский Союз. Поэтому Европейский Союз и выделял деньги, Всемирный банк выделял деньги, Европейский банк реконструкции и развития выделял деньги и так далее, и так далее, и так далее. Там миллионы евро шли. 280 миллиардов. Ну, не миллионы, да. А миллиарды. Ну, хорошо, миллиарды, тем более. Поэтому Польша этот путь смогла пройти, ну, не то чтобы быстро, да, сколько там, 9 лет? 9 лет. 9 лет. Так сколько 90, мы будем 99. Идти к этой децентрализации, когда у нас все срастется, если у нас ни денег нет европейских, и мы еще вообще не можем определиться, что нам делать, как лучше, о префектах спорим. Кстати, о префектах. Вот я хочу свою маленькую, опять же, реплику внести. Я не юрист, я не депутат. То есть я как бы смотрю сверху со стороны. А ну-ка давайте вспомним, уважаемые кандидаты и депутаты, и бывшие, и действующие. А сколько решений, допустим, городского совета Николаевского или областного, ну больше городского, да,
подлежали опротестованию, допустим, прокуратурой? Сколько решений выносилось не в пользу города? Сколько земли продавалось? Сколько каких-то мутных, совершенно непонятных решений не в пользу николаевцев? Префект, кстати, будет как раз тем человеком, насколько я понимаю, да, как человек со стороны просто, будет как раз тем человеком, который сможет быстро остановить, без всяких там прокуратур и так далее, проволочек, судов, незаконное решение. Незаконное. Понимаете? Поэтому не надо на префектов сразу бочку дегтя выкатывать. Ну, как мне кажется, как человеку со стороны. А если вы не в состоянии, минуточку, если вы не в состоянии объяснить это своим избирателям, кто такие префекты и так далее, только ссылаясь на то, что записано как бы в норме закона, да, Александр? А объяснить, что это не царек, хорошо, не будет префект. А кто у нас будет царьками? Те депутаты, которые будут раздавать землю? Кто будут царьки? Здесь префект царек. Так, Игорь, один. Спасибо. Звонок зрителя, простите, но мы вам зададим после рекламы. У нас есть 4 минуты, я их перед уходом на рекламу. Пожалуйста, по 2 минуты нашим гостям. Вадим Евгеньевич, Татьяна Васильевна. Знаете, світ краще не придумав, ніж місцеве самоврядування. Так воно з'явилося у світі, що всіми ресурсами громади розпоряджаються місцеві ради. Це в усіх країнах. І не може одна людина, яка призначена з Києва, зупиняти рішення колективного органу людей, яких обирає громада. Не може, це не вірно. Звичайно, ви правильно говорите, дуже багато рішень йде в розріз громади. Є таке в багатьох городах. Але для цього потрібно реформувати краще судову систему, для того, щоб префект подав і через 2 дні отримав рішення. Приніс і поклав. Тоді зовсім буде по-іншому. А не так, що ми сьогодні покладемо царьків, і в більшості регіонів вони будуть в долі. І тепер наостанок. Правильно ви сказали, ми відносимось до країни як до ломбарду. Із 600 мільярдів гривень сьогодні бюджету 300 ми одолжили. Нам заплатили за наше життя, за наші пенсії, зарплати, платники податків Франції, Німеччини, Штатів. Ви пам'ятаєте, 10 мільярдів на початку року по курсу 23 і так далі. Це вірно. Тому потрібно розвивати свою економіку. І наостанок скажу, що закон, який Батьківщина продавлював щодо повернення землі територіальним громадам, він буде прийнятий до кінця року. Чому? Поясню. Навіть якщо хтось не захоче, вже є об'єднані громади, будуть, точніше, об'єднані громади, які мають отримати фінанси і ресурси, в тому числі і земельні. Тому вибору не буде у голови ради поставити цей закон, витягти з-під полиці наш закон і покласти. Я впевнений, що ми це доведемо до кінця. І з приводу коаліції я вам скажу, коли є 2 людини, і у них є 221 голос, я жалію, що у вас там нема депутатів, які дійсно турбуються за громаду, а не так, хто виконує політичну волю, 221 голос, і їм більше ніхто не потрібен. Ні я, ні інші, повірте, фракції. Аби так не було і так не склалася доля, можливо, у нас коаліція зовсім працювала по-другому. Дякую. Спасибо, Тетяна Васильовна, пожалуйста. Знаєте, я хочу зазначити слідуюче. Якщо будь-яка людина чи будь-який суб'єкт підприємницької діяльності чи іншої діяльності приймає рішення робити якусь важливу справу, він обов'язково розраховує. А стільки коштів буде витрачено на ту чи на іншу ідею, на той чи на інший проєкт. Якщо сьогодні у нас на рівні держави започаткована така серйозна реформа, як реформа адміністративно-територіальна, то дуже дивно сьогодні не знати, а стільки коштів на цю адміністративно-територіальну реформу необхідно мати на державному рівні, на місцевому рівні. Я задавала питання, коли приймалося рішення сесії обласної ради про ухвалення перспективного плану нових територіальних громад. А стільки ж на це потрібно коштів? Відповіді я на це не почула. Але відповідь, по-моєму, загальновідома. Коштів на це у держави на сьогодні, напевно, що немає. І дійсно, на реформу тієї ж Польщі, про яку сьогодні багато говориться, були витрачені десятки мільярдів коштів, валюти. Сотні. Можливо, і сотні. Тому я веду до того, що реформи потрібні, але не думаю, що вони сьогодні на часі, особливо якщо говорити про територіальні. Адміністративні – да, чиновників дійсно багато. Дійсно потрібно їх суттєвим чином скоротити. А говорити сьогодні про територіальну реформу
Думаю, що... Тетяна Васильівна, дякую. Ми змушені на 6 хвилин йти на рекламу. Панове, можете розраховувати ваш час, я маю на увазі глядачів, так, як вам заманеться. Ви можете подивитися, як ті партії, які зараз беруть у нас участь у програмі, презентують себе у політичних роликах. 6 хвилин. Можна вийти. «25 жовтня 2015 року відбудуться місцеві вибори згідно з новим виборчим законодавством. Кількість депутатів буде скорочено. Кандидат у депутати до сільської чи селищної ради може бути або висунутий партією, або самовисуванцем. Вибори депутатів районних, міських та обласних рад проводяться за відкритими партійними списками. У списках має бути не менше третини представників однієї статі. В ради проходять партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр. Зараз повноваження місцевих рад розширюються. Голосуємо за нові ради відповідально». Бережи рідний край, бережи кожну п'ять рідної землі, бережи наших дітей, бережи наших батьків, піклуйся про своїх, про їх тепло взимку, про їх хліб, про їх здоров'я, вір своїм, тим, хто дає рідному краю свої сили, а не слова. Довіряй людям справи та господарникам, які бережуть рідний край. Партія «Наш край». Дорогие земляки, многие из вас спрашивают, почему я не иду в мэры. Знаю, что мое личное участие в выборах изменило бы политическую обстановку в городе. Но я не стремлюсь к победе любой ценой. Нам нужна общая победа. Вы доверили мне право представлять ваши интересы в парламенте, и я буду исполнять возложенные на меня задачи. Одному быть невозможно везде и одновременно и решать проблемы любимого города. Именно поэтому нам нужна команда честных и ответственных депутатов городского совета и мэр, способный масштабно развивать город, а не латать дыры. Я обращаюсь к вам, николаевцы. Поддержите мою команду. Дайте городу шанс на возрождение. Приєднуйся до відродження країни. З ініціативою «Батьківщини» у Миколаєві відбувся відкритий експертний форум «Розвиток Миколаївщини». Було прийнято план дій для депутатів місцевих рад на подальші 5 років. Розроблені програми щодо залучення інвестицій для розвитку Миколаївщини, реформування у галузі сільського господарства та альтернативної енергетики. Батьківщина впевнена, що запорукою розвитку Миколаївської області є порядність та професійність місцевих рад. Довір своє майбутнє фахівцям. Батьківщина. Ерік Григорян – людина праці. Пройшов шлях від рядового працівника до високопрофесійного керівника. Колеги та партнери відзначають його активну життєву позицію, цілеспрямованість та самодисципліну. Такі, як Ерік Юрійович, повинні представляти інтереси народу. І треба за таких голосувати, що він переживає за народ. Все життя йому доводилося багато працювати, від чого він завжди отримував задоволення. Де б він не працював, завжди вкладав у роботу всі свої сили і вважав, що тільки так і повинно бути, що це єдине правило для всіх. Підприємство, на якому працює Ерік Юрійович, виплачує одну з самих високих орендних плат в районі. Не залишає він і своїх пайщиків під час вирішення інших питань їхнього життя. Голосуйте за Григоряна Еріка Юрійовича. Николаев – город студентов. Идеям молодых – поддержку власти. Искренне ваш – городской голова Юрий Гранатуров. Новоодещина славиться не лише своїми мальовничими місцями, а й працьовитими та відповідальними людьми. Саме таким є Анатолій Катович. Анатолій Катович народився і виріс на Новоодещині. Тут він живе і працює зараз, тут виховує сина і будує майбутнє. Головним покликанням у житті – вважає допомогу людям. Він робить усе, щоб життя громадян ставало кращим. Піклується про підростаюче покоління, допомагає молоді у самореалізації, робить життя літніх людей спокійним. Цей непростий для держави час не залишається байдужим і до воїнів АТО. Підтримує бойовий дух, доставляючи бійцям гуманітарну допомогу. В політиці він не новачок.
знає, як слід вирішувати проблеми на рівні області. Іде у депутати обласної ради заради кожного з нас, заради майбутнього, заради розвитку Новоодещини. Кандидат в мэры Николаева от команды партии «Відродження» Виталий Воронов. На посту мэра я в первую очередь заменю неэффективных чиновников на современных менеджеров, которые будут работать для людей. Мы построим новую больницу скорой помощи, а в наши детские поликлиники купим новое современное оборудование. Мы заменим неэффективные ЖЭКи на современные ОСМД, и жители будут сами формировать свой тариф. Мы очистим город от незаконных будок и рекламных конструкций. Возродим любимый город, возродим страну. Виталий Воронов. Номер 3 у виборчому бюлетені. Ерік Григорян, депутат Миколаївської обласної ради, впродовж багатьох років представляв інтереси мешканців Миколаївщини в місцевих радах різного рівня. Перебуваючи в опозиції до влади Януковича, захищав місцеве населення від свавілля чиновників, поставлених нею на місцях. Ерік Григорян готовий далі боротися з вихідцями з партії регіонів, які сьогодні йдуть на вибори, перефарбувавшись в інші кольори та змінивши вивіски. Вони не втратили свого невгамовного бажання збагачуватися за ваш рахунок. Після Революції Гідності влада на місцях не змінилася, лише зачаїлася та намагалася новими обіцянками потрапити в місцеві ради. Зупинимо їх! Віддавши свій голос за Еріка Григоряна, ви отримаєте надійну опору та впевненість, що вас не зрадять, не проміняють на шмат землі чи шмат бюджетного пирога. Ерік Григорян завжди відстоював права простих громадян і готовий робити це далі. Разом з командою партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність». Голосуй за Еріка Григоряна, кандидата в депутати Миколаївської обласної ради. Округ номер 63, місто Южноукраїнськ. Що стільки? Один бюлетень у міську раду, один в районну, обласну, ще й міський голова. О, привіт, ти куди? Та піду проголосую. А я вже. Черги є? Та ні, там голосування помінялось. Як зайдеш на дільницю, там плакат такий висить. На ньому все написано. Прочитай і не помились. Проголосуй і не помились. Отже, ми знову тут в студії з реальними політиками, не з тими, яких ми бачимо у рекламах. І ви можете скласти вашу власну думку, ваше власне враження про те, чого кожен з них вартий, чого варта політична сила, яку вони представляють. Протягом того невеличкого часу, що йшла реклама, Веніамін Нікура сказав, що у нього є якесь сенсаційне повідомлення. Він порадився з зірками. Одну хвилиночку, Веніамін, послухаємо нашого глядача, а потім дамо слово вам. Будь ласка. Ще раз добрий вечір, студія. Добрий вечір. Ми дуже багато говоримо о том, что происходит у нас в стране. Вот как я вижу ситуацию, за 15 лет у нас ни один гарант Конституции ее не выполняет. Мало того, принята масса законов, которые противоречат этой Конституции. Ну, простой момент. Если рейдерство и вандализм у нас в Украине не уголовно наказуемо, о чем можно говорить? В первую очередь, необходимо привести все законы в соответствие с Конституцией Украины, а затем что-то менять тогда, когда этот механизм будет работать. Он не работает. Безответственность. Нарушение с гарантами и кабмином – это пример. Они подают всем остальным. Вот я вижу ситуацию на сьогоднішній день так в Україні. Спасибо. Я хочу, коль скоро ми сьогоднішню тему все-таки определили як місцеві вибори, а місцеві вибори – це вибори в місцеві совєти і, в общем, Конституція і президент – це далеко. Я хочу сказати, що не тільки президент нарушає Конституцію. Помню, були веселі времена, коли
на сессию областного совета, кстати, Татьяна Васильевна, вы тогда были председателем областного совета, выносился вопрос, и поднимался прокурор и говорил, я протестую это решение, оно незаконно, вы не имеете права его принимать. И вот Татьяна Васильевна говорила, ну что, примем, а потом опротестуют, а потом посмотрим, что с этим делать. Были и такие моменты. Я еще... опять звонок. Ну, тогда я прошу режиссера вот на этом звонке пока дать нам тайм-аут, потому что иначе мы не поговорим с нашими участниками. Секундочку, Вадим Евгеньевич, пожалуйста, звонок, говорите. Алло, добрый вечер. Остались считанные дни и выборы. Выборы депутатов. Мои пожелания. Думать о детях, пенсионерах. И всегда находилось у депутатов время для приема людей. Что всегда проходили ярмарки для людей. Так как состоялись на Намыве, в Лесках. Люди просто будут вам, уважаемые депутаты, избранные вновь, благодарны. С уважением. Спасибо. Спасибо. Итак, Вениамин Никоров, что вам там нашептали звезды за это время? И опять наши гости уже имеют что сказать. Пожалуйста. Я хотел бы, во-первых, два слова о звонке, который был перед этим. Mm-hmm. Очень правильно сказала женщина. Любите свою страну. Во-первых, опять-таки, Украина, телец, и там правит Венера, и прежде всего любовь. Не будет любви, ничего у нас не будет. Потом, все, что мы говорим, это мы, конечно, говорим очень прекрасно и хорошо, но в ближайшие 2 года изменений не будет никаких. Мы будем продолжать говорить, и мало того, те люди, которые сейчас у власти, они будут еще и наживаться на этих самых переменах, переходе к децентрализации. Через 2.5 года, когда Сатурн перейдет... Ну, этого бы и без звезд, в общем-то, могли предсказать. Когда Сатурн перейдет в Козерог, вот тогда очень жестко и четко начнутся изменения. Поэтому, ну, немножко терпения, 2.5 года. Хорошо, спасибо большое. Я хочу, прежде чем передать вам слово, привести опять такую цитату. Специально я об этом тоже писал, и Татьяна Васильевна, вы помните, мы с вами по этому поводу громко и беседовали и на сессиях, но я специально взял цитату из Стаса Козлова, он человек сдержанный, поэтому это в данном случае констатация факта. Статья была написана в 2007 году. Кульминацией сессии стал вопрос списания долгов перед бюджетом нескольким хозяйствам области за импортные комбайны «Топлайнер», которые были взяты ими в лизинг. За прошедшее время за каждый комбайн, кроме 2 хозяйствам, выплачено 400 тысяч гривен или 40% от их стоимости. Однако машины вот-вот выработают свой ресурс. Предложенный депутатом проект решения предусматривал списание долгов по комбайнам с учетом того, что получившие их предприятия внесли большой вклад в развитие социальной сферы села. Пикантности сюжета придавал тот факт, что речь идет о хозяйствах, руководителями которых сами являются депутаты областного совета. Я напомню, в 1999 году по ценам... Тогда, по-моему, доллар был по 5. Поправьте меня, если я ошибаюсь. На 5 миллионов 133 тысячи было в лизинг беспроцентно передано несколько комбайнов «Топлайнер». Ну, агробаронам николаевским. Потому что агробаронам, потому что это люди, которые вот, действительно очень крупные землевладельцы. Они должны были, например, используя эти комбайны, по частям выплачивать их стоимость. Но потом вдруг в 2007 году появилась идея, зачем мы будем долг возвращать, а давайте-ка мы сами себе их подарим. Вот Татьяна Васильевна, вы помните, подарили себе тогда 2 комбайна. Так вот, я хочу рассказать о том, что вот эта самая децентрализация, о которой мы говорим, да, это возможность самостоятельно решать вот такие вот вопросы, в том числе и прощать самим себе долги. Может быть, в этой связи префект будет сдерживающим центром. А может быть, он будет в доле. Вот как понять, на самом деле, нужен нам префект в такой ситуации или нет? Пожалуйста, господа. Знаете, ми з вами повинні визначити, чи будуємо ми, наприклад, поліцейську країну. Це все ж таки ми будемо відповідально ставитись до виборів і до тих, кого обираємо. Ми маємо чітко розуміти, якщо ми обрали людину, раз, два, ця людина щось собі прощає, щось робить, потрібно залишати в минулому. Цих людей потрібно, у нас дуже багато молоді, які хочуть, це соціальний ліфт для них. Я впевнений, що виборці мають зробити висновки. У 2014 році ми ж хотіли, ну, багатий президент, ну, хоче війти в історію. Війшов, але списку Форбс 10-го став перший. Ну, я не беру Ахметова, бо частину території у нього, прибутків з цієї території неможливо порахувати. Поділля Агро мала 96 тисяч гектарів. Сьогодні Украгроінвест
має ще 180 к поділлю агро, 280, втричі збільшив звіз земельний банк, війшов в історію. Найбільшу фракцію, яка по відсоткам зайшла, вона запропонувала прем'єра. Теж війшов в історію, що навіть на місцеві вибори боїться йти. А щодо децентралізації, екології, ви правильно сказали, знаєте, всі ви правильно сказали, але без грошей нічого не буде. Я собі записав, ось Литва. Я був там по обміну досвіду з депутатами, спілкувався. Значить, на кожне населений пункт, вони, ну, в об'єднаній громаді, населений пункт, їх там декілька, вони отримували 300 тисяч євро. 7,5 по нашому мільйонів до 8 гривень. За 8 мільйонів в селі можна зробити все. Дороги і навіть дорогу до іншого села. Без грошей адміністративно-територіальну реформу, правильно говорить, ну неможливо робити. Децентралізацію робити, повноваження робити, максимальні повноваження, відповідальність робити, подивитися, що ми хочемо робити з цими префектами, подискутувати, як. Але ми не робимо сьогодні поліцейську країну і не робимо конституцію для війни. Це моє відверте переконання. Тому я хотів, от, знаєте, щоб ми з вами в спілкуванні от, знайшли, особливо з громадськістю, особливо ви з своїм депутатом. Бо багато депутатів, які пройшли, вони, знаєте, у них в очах незнання повністю оцієї всієї позиції. Якщо ми з вами відверто підійдемо і не знайдемо дискусію, і правильно сказали колеги, всі закони візьмемо і зробимо, а коли ми це будемо обговорювати, мають пройти відповідна роз'яснювальна робота. Ще не сказали, що в Польщі висіли навіть бігборди. Що таке децентралізація? Сьогодні ми перед виборами бачимо ролики USAID, програми Рада. Як прийти, якщо ти вдруг не знаєш цей бюлетень взяти? Ось тобі, будь ласка. Це мають бути. Це не мають бути, вибачте мене, офіси реформ, які за грантові кошти зробились, відпрацювали перспективні плани і зникли. Їдьте в село, збирайте громади і говоріть тільки правду. Говоріть, що де школа закриється, де будуть брати податки, як вони будуть добиратися до іншої школи і так далі. Це повинна бути правда. І приведу ще приклад. У вас був в Миколаївському районі село сьогодні в одному селі. Як? Трикра. Трикра. Чудова школа за субвенцією, нова. В містах таких шкіл ні. Але 90 дітей. 11 класів 5, в 11 класі 5. В першому 6. Але школа чудова. Що роблять? Дають центральну громаду, якоби будуть туди їздити. Слухайте, а не навпаки потрібно сюди, бо тут школа з усіма, вибачте мене, зручностями. Можливо, навпаки з центральною сюди. Але це потрібно для кожної громади спілкування. А не так, що ми зробили план, так от знаєте, наложили ці клітинки, а далі думаємо. А встає сільський голова з Тузлівського району, я закінчив, встає сільський голова з Тузлівського району, каже, слухайте, та мені тут було до сільської ради 300 метрів, а зараз 60 кілометрів. Я кажу, такого не може бути. Він, да. У нас через пролив просто мосту немає. Мені пролив проїхати треба. От такі теж є історії. Олег Ігорович, дякую, Тетяна Васильівна. У нас 8 хвилин лишилося. Є ще люди, які взагалі жодного слова не сказали. Будь ласка, 2,5 хвилини, щоб дякую. Усі висловилися. Я хочу зазначити, шановні, що якщо ми з вами підемо на проведення реформ адміністративно-територіальних без грошей, без підтримання населення, і з порушенням закону, і з тим, що люди цього не хочуть в більшості випадків, і з тим, що буде знищена соціальна сфера на селі, за нею будуть знищені сільські ради, за сільськими радами села, повірте, це по великому рахунку і продовольча безпека нашої держави, прийдешні покоління нам цього не простять. Тому я хочу зазначити, що реформи повинні бути виважені. Вони повинні з розумінням прийматися населенням. Якщо цього немає, якщо йде грубе порушення законодавства, то це навіть реформами назвати важко. Тому і я особисто, і наша політична сила «Нова держава» будемо відстоювати тільки одне, щоб все в нашій державі робилося по закону. А відносно призиву наших сьогодні телеглядачів про те, що ми повинні любити Україну, то це дуже правильні призиви. І я хочу зазначити, що я оптиміст. І хочу зазначити, що на рівні обласної ради, місцевих рад, можна масу сил уселених вирішувати питань. Це і діти,
їхнє харчування, підвіз, підручники, без яких вони пішли до школи. Це і охорона здоров'я із тими поборами, які мають місце на рівні обласних районних лікарнів. Це і пологові будинки, які закриті половині райцентрів нашої області. Проблем більш. Дороги, про які сьогодні було зовсім мало сказано, майже нічого не сказано. Проблем на місцевому рівні дуже багато. І ніхто замість нас, депутатів, які будуть обрані в місцеві органи влади, їх вирішувати не будуть. Я більш ніж впевнена, що у нашій області є перспектива. І ми спільними зусиллями зробимо все для того, щоб наш край тільки процвітав. Дякую, Тетяна Васильівна. Панове, по півхвилини, будь ласка. Якщо перебільшу, то я буду змушена вас перервати. Будь ласка, Стас Подільський. У нас є таке кліше вже не в нас, а в людей, які побували в владі, які досі там 15-20 років в владних кабінетах. Проблема – це в нас брак коштів і недолуге законодавство. Таке кліше. І от сьогодні ми розмовляємо, і за дві години ми, в принципі, прийшли до того, що в нас брак коштів, недолуге законодавство. Я питаю, чому так? Та тому, що вони по-іншому розмовляти не можуть, вони мислити не можуть по-іншому, по-новому. І за ми прийдешнє покоління політиків, ми за цей кожен комбайн чи кожну земельну ділянку, яка була розкрадена, ми за це спитаємо, коли прийдемо до влади. І це велика проблема, відсутність бачення і відсутність відповідальності, в тому числі і політичної, за свої дії, за свої вчинки. Що ми зробимо, щоб була конкурентна наша область і наше місто? Зробимо не офіс реформи, а офіс підтримки підприємців, офіс підтримки іноземних інвесторів. Є англомовні чиновники? Немає. Люди, які сюди приїжджають і хочуть вкласти гроші, не вкрасти, а вкласти гроші, вони не можуть з ними однією мовою не спілкуються. Дякую, Стас. Будь ласка, Артем Василенко, панове, півхвилини. Ви знаєте, дуже приємно, от предыдущий виступаючий, практично сказал очень многие вещи, которые хотел я сказать. Для тех кандидатов в депутаты, которые сегодня идут от партии «Новая держава», мы первыми подписали меморандум с общественными организациями, точно так же, как вас выдвигали кандидатом в Верховный Совет, точно так же общественные организации предпринимателей. Мы первыми подписали с ними меморандум, и приоритетом для нас является именно создание новых рабочих мест, поддержка малого и среднего бизнеса с тем, чтобы николаевцы имели возможность работать и наполнять городской бюджет. Наполнение бюджета. А уже после этого, конечно, можно реализовывать социально ответственные городские программы. Спасибо. Артем. Александр Сенкевич, сейчас до всех дойдем. Пожалуйста, Александр Сенкевич. Да, я очень быстро скажу. Воспользовавшись такой возможностью, мы говорили о том, что там префект один принимает решение, или там Миськрада принимает решение. На самом деле количество людей не играет роли в том решении, которое в конце концов принято, играет роль качества этих людей. И на самом деле в преддверии выборов в местные советы, которые сейчас произойдет, и в преддверии выборов городских голов, которые вот уже через два дня у нас произойдет, я хотел бы обратиться к гражданам Николаева за то, чтобы мы здесь, да, действительно прозвучали, любите Украину, всем сердцем любите. Вот у нас есть большая проблема, мы все время выбираем сердцем. Давайте выбирать сердцем, но голосовать все-таки умом, оглядываясь на то, что сделали эти люди, что они несут в программе, кто они, их репутация. Сейчас можно говорить очень много о том, что не сделано или сделано не так, почему вы этого не сделали раньше, те, кто это говорит. Поэтому, друзья, выберите будущее, проголосуйте за будущее, за людей, которые это будущее несут и видят, и показывают о своей репутации. Спасибо, Леонид Павлович. Господа, 3 минуты Николай до конца. Пожалуйста, Леонид Павлович. Я хочу сказать, что у нас как-то так получается. Хотели как лучше, а получилось как всегда. На мой взгляд, тут очень важно сохранить баланс между полномочиями местной власти и полномочиями центральной власти. Потому что, с одной стороны, если мы отдадим все полномочия местной власти, то мы уже сталкиваемся, когда депутаты между собой образуют коалиции «я тебе, ты мне» и решают вопросы. Для многих это сегодня становится, даже когда депутаты местного совета не получают зарплаты, для них это становится большой бизнес и вкладывают такие огромные деньги для того, чтобы стать просто общественным работником без зарплаты. Так же не бывает. Если вкладывают деньги, потом эти деньги отбиваются. Поэтому... А количество уменьшенных депутатов говорит о том, что договорняк, как говорится, может быть еще более сильный.
Спасибо. Нужно... Михаил Беседин, Андрей Гроза. Господа, очень коротко, иначе он нас просто на полусловие перевел. Пожалуйста. Честно говоря, в результате нашей беседы может быть может склаться впечатление о том, что мы много говорили о таких, скажем так, популистических вещах, как закрытие школы, садика и амбулатории. Ну, честно говоря, мы должны говорить о том, что децентрализация даст право непосредственно жителям определять, куда они будут тратить эти деньги, с собой заработанные. Никто никого не будет заставлять закрывать школу или садик, это люди будут определять сами. Что для них важнее? Школа, где в одном помещении и третий, и пятый класс одному читают географию, другому математику, или в соседнем населенном пункте школа, но в более высоким качественном образовании. Спасибо, Андрей Гроза. И значит, на сегодняшний момент нам очень серьезно необходима поддержка сельхозпроизводителям, потому что действительно они на сегодняшний момент находятся в очень тяжелых условиях, особенно там, где есть земли рискового земледелия, сельхозземледелия. Вот. Во-вторых, то есть то, что касается префектов, я считаю, что все-таки эта должность должна быть не назначаемой, а избирательной, но с учетом того, что с повышенным спросом за действия от центральной власти. Вот когда человек будет иметь право, там громада, выразить свое недоверие, и центральная власть будет реагировать, и народ будет убежден, что в действительности действует правильно, и он имеет поддержку от центральной власти, это будет абсолютно нормально. То есть у нас был вариант, когда... мы выразили неудовлетворение работой, там, грубо говоря, главы администрации, то есть реакции не было абсолютно никакой. Вот. Ну, спасибо. Так можно жить районным советом. Спасибо. Пожалуйста, Руслан Жовтоножко, и мы выходим из эфира. Ну, конечно, напоследок хочется сказать, что да, выборы остались через два дня, выборы очень сложные будут, людям определиться надо. Я с 2007 года в политике, и многих людей, которые сейчас баллотируются заново, они меняют очень часто партии. И хочется людям сказать, что люди, смотрите очень внимательно. Люди, которые продали или поменяли хоть один раз партию, это уже все. Они поменяют, передадут в следующий раз. Татьяна Васильевна, вы политика очень давно. Вы были главой облрады. Скажите, что вы сделали? Да? При вас же эти села пропадали. Что вы сделали для того, чтобы... Руслан, провокационный вопрос. Татьяна Васильевна не сможет ответить. Ну, не ответит. Вы же ничего не делали. Так, Вениамин Никоров, два слова уложитесь. Все успокоились. Все успокоились. Вениамин Никоров, либо одно предложение, либо все. Наше правительство, как всегда, выбрало день выборов в самый сложный критический момент. Удар ниже пояса. Задавать вопрос, чтобы я на него не ответила. Это по-мужски называется? Задавать вопрос. Татьяна Васильевна, у вас было время ответить. Который не в теме. Татьяна, это не соответствует. Татьяна Васильевна, нас сейчас просто выключат из эфира. И будете отвечать и по закону, и перед Богом. Я что рекомендую? Будете отвечать и по закону, и перед Богом. Вениамин Никора, пожалуйста, заканчивай. Я рекомендую нашим дорогим избирателям, потому что наше правительство опять выбрало один только выбор. Мужчины оппозиция... могли так поступить. Оппозиция Уран-Меркурий. Оппозиция Уран-Меркурий – это очень нехорошо для мозгов. Поэтому, прежде чем идти на выборы, подумайте, то, за кого вы хотите проголосовать, это вас прозомбировали или это ваш выбор. Начните день с молитвочки Духу Святому, а потом идите на выборы. Спасибо. Отже, панове, я розумію, що як завжди ми під кінець тільки розійшлися, і напевно, якщо у нас було б тут часу до полуночі, то ми б і о півночі не розійшлися. Втім, маємо закінчувати. Дякуємо, що були з нами. Ми навмисно зібрали сьогодні представників найрізноманітніших політичних сил для того, щоб ви могли скласти власне уявлення про того вашого обранця, якого ви хочете бачити у місцевих радах. Будь ласка, справді, як тут казалося, помоліться зранку і голосуйте не тільки серцем, але й розумом. Зустрінемося наступного тижня. Дякую вам.